Вони мають бути артистичними, аристократичними, гарно вбраними, граціозними, привітними, мати музичний слух і почуття ритму. Це все про банщиків. Сьогодні у передмісті Києва обирають найкращого з найкращих. Чи відповідає він усім вимогам? І який він? Ідеальний банщик, знає наш кореспондент Нелі Ковальська. Вона зі мною на прямому зв'язку. Привіт, Нелі, ти вже попарилася? Привіт, Соля. Ну, насправді, чемпіонат закінчився десь годину тому. Те, що зараз можна побачити за моєю спиною, це майстер-клас, який проводять переможці. Ті, хто посів друге та третє місця, Єгор та Євген, вони зараз показують, як можна парити без пари. Скажіть, будь ласка, це так само ефективно? Звісно. Зараз ми можемо його пропарити точно так же, і у нього виступить пот, йому буде жарко, приємно, хорошо і весело. Скажіть, будь ласка, вам правда жарко, приємно та весело? Мені дуже зручно і приємно. Ну, скажу, що сьогодні протягом цілого дня у цій парній, яку ви можете побачити, відбувалися змагання. Банщиків оцінювали не тільки за тим, як вони вміють орудувати віниками. Вони також мали дуже гарно виглядати. Спеціально для цієї події вони пошили костюми, причому шили їх власноруч. І от зараз ми зайшли у святе таке місце, це справжня парна, і можемо поспілкуватися з Олександром. Він насправді і є переможцем цих змагань. Він кращий банщик України. Скажіть, будь ласка, що це у вас таке, що ви робите? Це віники дубові, звісно ж. Ми їм і паримо. А ви перемогли завдяки своїй харизмі, своєму вигляду такому зовнішньому, чи взагалі завдяки чому, як ви вважаєте? Який секрет банщика? Трудіться і ще раз трудіться. Дякую вам. Мені насправді зараз дуже шкода, що телебачення не може передати аромати, бо тут справді дуже тепло, тут надзвичайно гарно пахне. Більше про справжню баню, про те, як треба парити, розповімо о 19:30. Соломія, в мене все поки що. Дякую, Нелі. Це була Нелі Ковальська. Вона не парилася, бо працювала.